Привіт, вітаю в Україні. Сьогодні 28 серпня я пропоную вам разом зі мною зануритись у світ різноманіття хой. Сьогодні мова піде про знов дрібнолистові хої. І це мені ще я принесла занадто багато хой. Тому розповім вам тільки про частину. Знаходжусь в Україні, я знаю всі проблеми з електрикою, які ми маємо. Тому, цінуючи ваш час, кожне моє відео буде не більш ніж на 10 хвилин. А якщо ви у правому верхньому кутку нажмете швидкість 1,5, то час минеться для вас іще швидше. 10 хвилин. І називаю свою колекцію хой набором пенсіонера. Бо тут по більшій частині бюджетний варіант, тобто недорогі хої. В початку війни в мене виникла проблема. Я зненавиділа свої орхідеї. І для того, щоб здолати свою слабкість, я звернулася до своєї подруги з проханням подарувати мені зріз якоїсь із її хой. І вона мені подарувала цілу коробку. Моя зацікавленість виросла до 50 хой у своїй оселі. В чергу мене цікавлять і дуже цікавлять дрібнолистові хої, бо, як я казала вам, я хочу створити стінку із ампельних хой. Давайте почнемо з оцієї. Це справжня ампельна хоя. Подивіться, яка краса. Це хоя Bella variegata. От таким чином вона звисає в мене на гачку на лоджії, подовжує зростання своїх гілочок, і мені це дуже, ну просто дуже до вподоби. Це одна із найпростіших хой. Краса ці бели і стаканчику у горщик, я показувала вам, що я присадила до неї іще одну хою з некрупним листом. Це хоя Iris Marie. І за цей час вона вимахала ось така. І виникла ділема. Як красиво її оформити. Поки що склонююсь до того, що поставлю у цьому горщику опору у вигляді кола і буду намагатися поки що намотувати її. Хої – то такі рослини, які гарно виглядають, якщо їх грамотно і красиво оформлювати. До цього я починаю доходити саме цього року, коли вони починають розростатися. Вони починають розпускати свої рученята у різні сторони і чіпляються за інші горщики. Не лише за горщики сусідніх хой, але і лізуть у горщики до орхідей. То я взялась за голову. Треба щось робити. Треба красиво їх оформлювати, щоб вони мали привабливий вигляд. Хоя, яка має ім'я Ір-26, тут у горщику декілька, не знаю, 5 чи 6 зрізів. Вони всі вкорінилися гарно. І тому, щоб не розсаджувати їх по різних стаканчиках, я взяла і отак упакувала їх всіх разом. У куртісі або куртісіай, кому як більше подобається, я маю з декількох маленьких гілочок. Ось таких, як зараз вона має кінчики. І подивіться, як вона все ж таки гарно і швидко розрослась. Якщо ще зважити на те, що я її декілька разів черенкувала, щоб подарувати своїм друзям, то вона має дуже гарний вигляд. Знаєте, вона ще така красуня, яка має дуже багато повітряних корінців, то мені здається, що якщо є можливість посадити її на блок, то буде природня стінка, дуже красиво. В мене такої можливості немає. Тому поки що я її ось так намотувала на поверхневу ґрунту, щоб повністю закрити ґрунт. Ну, а тепер вона починає розростати по різних сторонах і створює ось таку красиву картинку. Ну, як на мене, то мені так подобається. DC-70 Бурдонія варієгата. Вона з'явилася в моєму домі випадково. Я купувала, верніш за все, бронювала якусь із орхідей, орхідею фаленопсис, але та орхідейка в заказі не приїхала, мені запропонували вибрати щось інше. Я вибрала більш простіший фаленопсис, і я сказала, решту мені повертати не потрібно, вишліть мені щось, ну, щось із хой. Приїхала гілочка на
6 листячок, тобто 3 вузли по 2 листи. І, знаєте, в неї такий вигляд, ну, от вона мені здалася, що листя в неї як картонне, тобто висохли в сухар. І я подумала, ото гербарій, хоча на ній були повітряні корінці. Спочатку я її поставила у водичку, побачила, що корінці ті оживають, що вони вже не сухі. Тоді я пересадила її отак у стаканчик, і вона почала своє зростання. Тепер дивлюся на неї і сама посміхаюся. Такі листя як картон, то це її природній вигляд. То ці листячка такі і є. Але мені дуже, дуже до вподоби, знаєте, оцей чорненький обідок на її маленьких листячках. Зростання молоденьких отаке. Рожеве, жовте, але потім з часом вони перетворюються у такі зелені гарні листи, майже картон. Дуже, дуже цупкі листи. На хоїчка, яку я маю, то я не бачила, які в неї повинні листи бути, коли вона буде розташована на сонці, а люди кажуть, що вона перетворюється у такий, як вогонь, як полум'я, червоний колір. Не знаю, я цього ще не бачила. Наступної весни, наступного літа я буду намагатися виносити її на відкриті промені сонця, привчати її з ранньої весни і потім подивлюся, чи будуть червоніти в неї насправді її красиві листи. Поки, як ви бачите, я її накручую ось так. Вони придумали ще, яку їй зробити опору, як її гарно облаштувати. Ну, по-перше, її треба пересадити із цього стаканчику, бо ну, не подобається мені, якось неестетично вони виглядають у цих стаканчиках. Це хоя, яка має ось таке ім'я, SPQRS8897. Воно, подивіться, я навіть написала красиве листя з красною прожилкою. Сподіваюсь, вона буде в мене з червоними прожилками. Ця хоєчка приїхала мені подарунком, як ви бачите, 15.07.24 року. І підписана вона була за назвою Ротундіфлора. На цьому зріз вона була розрізана навпіл, поставлена у водичку із алоє на нарощування корінців. І тоді мене дуже-дуже засмутило, що, знаєте, такі якісь нібито обезвожені листи, ось такі, бачите, нібито пожмакані чи що. І я тоді взялася за голову, як же ж мені вкорінити її, якщо вона жухне. Потім я дуже сильно сміялася, бо бачила ці хої вже у дівчат. І виявляється, що це природньо, що вона виглядає ось так, що це її вигляд такий і є. Вона за час 15 липня вкорінилася і 1 серпня я її пересадила вже в стаканчик. І, до речі, побачила у дівчинки таку саму хою, але вона вже її підписала ось так. Луї Бурма. Тепер я починаю вже й сумніватися, яке ж ім'я має ця хоя. Друзі, якщо хтось має таку хою, ім'ям вона живе у вашій оселі. Бо я тепер не знаю, яке ж насправді ім'я у цієї хої. Бачите, он в неї вже потрішечки появляються почечки нових зростань, то сподіваюсь, що все в неї буде добре. Це все, що я встигла за 10 хвилин, тож буду з вами прощатися до нових зустрічей, до нових хой. Бажаю всім миру, здоров'я і наснаги. Тримаємось, все буде Україна!